основним досягненням і не тільки Гройсмана, і уряду. До речі, я вважаю, що це не зовсім правильно казати уряд Яценюка або уряд Гройсмана. Уряди в нас коаліційні і спираються на коаліцію у Верховній Раді. І фракції, які входять до складу коаліції, вони делегують своїх міністрів туди. Тому, якщо, наприклад, в уряді Яценюка були іноземці, то це не Яценюк їх туди привів, і не тільки Яценюк їх туди привів. Бо уряд формується парламентською коаліцією шляхом голосування в Верховній Раді. Я вам нагадую за це. А не прем'єр-міністр формує свій уряд. Да, він може пропонувати, але це вже інше. Так от, основним досягненням не тільки уряду Гройсмана, а взагалі всього політикуму, і всіх політичних гравців, я маю на увазі президента, і Верховну Раду, є те, що ми все ж таки вийшли на той формат, коли зміна уряду не призвела до якогось розвороту на 180 градусів в економіці, в політиці, в іншій, як це в нас завжди бувало. Бо в нас ми 25 років жили так, що є один уряд, він напрацьовує рік десь, напрацьовує свою економічну стратегію, потім ще півроку її обговорює, починає щось робити, потім цей уряд знімають, приходить новий уряд, на 180 градусів розвернулися, пішли в інший бік. Тут такого не сталося, і це дуже великий плюс. Тобто, пішов уряд Яценюка, прийшов новий уряд, прийшов новий уряд, і цей новий уряд продовжує ту політику реформ, ту, яку започаткував уряд Яценюка. Я дуже вдячний своєму колезі, що він підкреслив, що саме 3,7% зростання промвиробництва – це перший квартал, коли це цифри, коли Яценюк був головою уряду. На сьогодні ми знову-таки маємо коаліційний уряд, куди входять в тому числі ключові міністри від Народного фронту.